Корисні копалини, альтернативний шлях для торгівлі та величезна площа для розвитку військового потенціалу Росія досить швидко і впевнено освоює Арктику. Часом сама, часом у тісній співпраці з Китаєм. Раніше в Арктиці було надто холодно, але через глобальне потепління ця точка на мапі стає стратегічно важливою на геополітичній арені. Зараз це передусім питання безпеки, якщо дивитися стратегічно, ще й економіки. Під льодом Арктики близько 22% нерозвіданих світових запасів нафти та газу. Чи розуміє це світ і що планує робити? Мої колеги вивчали питання. 2017-й. Росія посилює свій вплив на території Арктики. Витрачає гроші на ракети, будує нове покоління атомних криголамів, відкриває нові бази. Це найбільша військова експансія Росії в цьому регіоні з часів розпаду Радянського Союзу. Адже тоді Кремль готувався вести ядерну війну зі Сполученими Штатами. І крижані злітно-посадкові смуги мали використовувати для польотів у бік Америки. Російський військовий аналітик дає інтерв'ю виданню Reuters. Не стримує усмішки. Мовляв, Росії в цій справі навряд чи хтось заважатиме. Ну, сусіди наші, такі як США і Канада, можуть дивитися підозріло, розгублено, і дай Бог, так воно і буде. Хай собі дивляться. Але я не думаю, що вони вважатимуть це гонкою озброєнь і готуватимуть симетричну відповідь, розгортаючи свої сили, створюючи якісь арктичні війська тощо. 2019-й. Росія спускає на воду черговий атомний криголам. Адже Арктика – це не лише зручний військовий плацдарм. Місцеві водні шляхи все частіше використовують як альтернативний торгівельний маршрут між Тихим і Атлантичним океанами. Останнім часом глобальне потепління зменшує льодовик і полегшує суднам рух. Та попри те, що ці маршрути значно коротші, вони складні і часто потребують криголамів, які допомагають суднам пройти вздовж північного узбережжя РФ. За планом Кремля, до 2035 року російський арктичний флот матиме щонайменше 9 потужних криголамів із атомними реакторами. У 2014 році Росія перевезла північним морським шляхом 4 мільйони вантажів, минулого року вже 36. Однак до 2022-го російську експансію світ, здається, майже не помічав. Говорили про це лише в контексті оборони і ті країни, які мають вихід до Арктики. Ви згадали, що Арктика була дуже важливим питанням під час розмови з Дональдом Трампом. Чому відносини між Данією та США стали такими важливими в цьому питанні? Зараз арктичний регіон важливіший, ніж будь-коли. Звичайно, це головним чином питання безпеки. Коли ви дивитеся на історію Данії та США, то розумієте, що це питання про нашу спільну безпеку. Протягом останніх кількох років Росія активно посилює військову співпрацю в Арктиці зі своїм союзником Китаєм. Вони проводять спільні навчання, ще торгують. Крижаними водами пливуть товари подвійного призначення в обхід санкцій. Світ почав непокоїтися трохи більше. Цього року НАТО провело дійсно масштабні військові навчання в крижаних водах. Steadfast Defender – найбільше навчання НАТО за останні десятиріччя, в яких беруть участь понад 90 тисяч військовослужбовців НАТО, які скоординовано працюють в повітрі, на суші і на морі, демонструючи силу, забезпечуючи готовність і здатність захищати альянс НАТО. Росія тим часом йде своїм шляхом. Її військові кораблі спільно з китайськими патрулюють Арктику. Тим часом нафтогазовий сектор РФ збільшує потужності арктичних східних морських портів та розбудовує інфраструктуру північ морського шляху, щоб торгувати із дружніми країнами скрапленим газом. Єдина проблема, говорять в Кремлі, це розрахунки. Однак і це питання якось вирішать. Наталія Косінова, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».